Не цурайтеся книги. Українці перестають цікавитись літературою. За даними Інституту книги, є тільки 30% регулярних читачів. Ці показники доволі низькі. Уряд вже планує вийти на шлях війни з нечитайками. Як це буде, дивіться далі в сюжеті. Люди цікавляться цікавими книжками і красивими. Вони шукають книжку, яка, наприклад, та сама класика, вона має бути гарно оформлена, з красивим шрифтом і красиво всередині. Ніщо не спокушає людей так, як інтелект. І ніщо інше, як книга, не дає стільки можливостей бути привабливим. Той з українців, хто дізнався цей секрет, відразу кинувся до книг. Людей можна просто розділити на читачів і не читачів. Переважна більшість, звісно, це жінки, вони частіше приходять і запити у них абсолютно різні. Чоловіки, важко сказати, але серед наших відвідувачів вони теж є, їх багато. Вони часто питають якусь більш вузькоспеціалізовану літературу. Дружба українців з літературою поступово сходить на нівець. В першу чергу читацька байдужість бентежить Інститут книги. За даними організації, тільки 8% українців щодня беруться до літератури. Тому уряд планує створення стратегії розвитку читання на 2021-2025 роки. Читання як життєва стратегія, але є і інші калачі, якими можна заманити нечитайків. Один з прийомів – кіно. Кінострічки неабияк підсилюють інтерес до романів. Завдяки цій фішці досі не вщухає популярність навколо романів Дена Брауна та Джоан Роулінг. Свою роботу невідмінно виконують блогери та знаменитості. Стів Джобс говорить про те, що читає 14 книг за одну відпустку. Він розвинув свою можливість читати 150 сторінок на годину і свій успіх пов'язує виключно з тим, що в його життя завжди воно було насичене книгами. І неочікувано такий персонаж, як дуже відомий репер, каже, що він стає не таким тупим, коли починає читати паперові книжки. Українська література займає лідируючу позицію на книжкових полицях Києва. З учасників – це Ліна Костенко, Василь Шкляр, Тарас Прохасько, Олексій Рафаенко, Тамара Горіха-Зерня, Сергій Сайгон. З класиків – Леся Українка та Тарас Шевченко. Особлива увага зараз прикута і до Василя Стуса. Минулого року я прочитала 80 книг. До прикладу, це Іван Байдак, Андрій Любка, Юрій Винничук. Єдиної поради щодо книги з розряду «Вау» ні спеціалісти, ні читачі дати не можуть. Адже на колір і смак товариш не всяк. Вікторія Прокопчук, Руслан Онищенко. Новини. Правда тут.